Осталось наші українці. Хачик бачить, де Поля не бачить зовсім. Жень! Та ні, ну що він? Поля не бачить. Поля не бачить. То він уже закінчує. Іде Хачеліді. Як вони грав у Шеліді, Поля не бачить, так? Привіт. Самий високий. І не бачить, так? Кого ти любить? Кого ти любить? Ну от, зараз буду поки присутствувати з авторитетними ребятами. Збірну, буду збірну говорити, за СУ буде так, тренувати. Щоб вони тебе обіграли там. Як жизнь? Ну, ще ще велика. А може у вас м'яч написати? Добре, так, там у нас він. Ну, в любий час. Ой, так, клієнта, якщо клієнта. Ви його чекаєте? А ну що, ну куди, подивіться. Він дальшаки, дальшаки взагалі не виходить. А вже один раз приїхав. Да.